Прогноз погоди на понеділок, 24 квітня. Схід сонця 5 година 45 хвилин, захід 19 година 54 хвилини. Місяць у Овнах, 28 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури мінус 0,2 у Миколаєві був зафіксований у 1954 році, а найвищий плюс 26,3 у 1950 році. А ось якою буде погода 24 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 24 квітня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням. Ніч та ранок прийдуть без опадів. У день очікується дощ із грозою, який до вечора повинен припинитися. Вітер північно-західний від 3 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 762 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 51%. У Миколаєві нічна температура плюс 4 градуси, а в день плюс 11 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 2 до 5 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 9, плюс 12 градусів. Це був прогноз погоди.